Китайцям українці будують найбільший у світі корабель амфібію. Та не просте, такий, що здатен розганятися до більш як 110 кілометрів за годину. Це вже друге десантне судно на повітряній подушці, яке невдовзі стане на озброєння армії Піднебесної. Перше китайці отримали у квітні. «Бізон» – так звати судном, здатне прийняти на облавок бойову техніку та десантників хоч на обладнаному березі, хоч серед моря або навіть болота. Одночасно амфібія може перевозити десяток БТРів та 150 морських піхотинців. Контракт передбачає будівництво 4 таких суден і заробить Україна на них 320 мільйонів доларів. Кілька китайських екіпажів уже пройшли у Феодосії курс з управління новою амфібією.